Я приєднуюсь до вітань, які ще тут прозвучали. Я хочу сказати, що ви принаймні знаєте, що президентом України Володимиром Зеленським оголошений курс на цифровізацію економіки і взагалі нашого життя. І ви безпосередньо вже долучились до цього в нашому аграрному вузі, який в даному напрямку є прикладом для всієї України. І ті результати, які сьогодні вдалося досягти, я хотів би сказати, що і завдячуючи Валентину Івановну колективу університету, Микола Іванович, вам дякуємо. І я хотів би, користуючись нагодою, і ще відзначити одного із ваших викладачів, так, в рамках цього сьогоднішнього заходу, і вручити почесну грамоту департаменту, так як ми тісно співпрацюємо з кафедрою, яку очолює Юрій Вікторович, і нагородити Копішинську Галину Петрівну, професора кафедри інформаційних технологій, грамотою департаменту, за підтримку роботи департаменту у напрямку розвитку цифрових технологій в сільському господарстві.